Фальсифікат кави з логотипами відомих торговельних марок. Такий товар 31-річний одесит продавав оптом через власний інтернет-магазин. Аби встигати виконувати всі замовлення, чоловік навіть найняв пакувальницю. Під час обшуків правоохоронці вилучили близько тонни сировини, обладнання для підготовки товару до продажу та пакування. За попередніми підрахунками, власники справжніх торговельних марок через кавового фальсифікатора втратили більше ніж півмільйона гривень. Кримінальне провадження відкрите за частиною 3 статті 229 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво по даній справі здійснює Одеська місцева прокуратура номер 4.